Вітаю всіх на каналі FF «Слава Україні». Переді мною на столі альбом «The Garden at Orgeval» Поля Стренда. Один із моїх улюблених, до речі. Як свідчить назва, мова йтиме про персональний садок, класика світової фотографії Поля Стренда у французькому Оржевалі. Однак я трохи розширю цю тему від конкретного садка в Оржевалі до Едемського біблійного саду. Чому так? Бо у християнському віровченні образ цього саду є образом всесвітньої гармонії, всезагальним ідеалом, даром Божим людині і образом райської насолоди. А ще у ньому є дерево пізнання, тому що Поль Стренд працював у цьому садку і фотографував його, перебуваючи вже у цілком зрілому віці від 65 років до своєї смерті, отже, вже спізнавши життя. Після своїх численних подорожей він віднайшов у своєму садку гармонію, насолоду і задоволення, повернувшись до витоків, себто до природи. Про що нам переконливо говорять його фотографії? Ще ширше, сад як образ, архетип традиційно розкривається у творчості багатьох і дуже багатьох митців. Від українського Григорія Сковороди із його садом божественних пісень до триптиха Ієроніма Босха із його садом земних насолод. Від хрестоматійного садка вишневого коло хати Тараса Шевченка до картини Яна Брейгеля-старшого «Едемський сад». Від імпресіоністів Клода Моне «Дама в саду Сент-Андрес», Едуарда Мане «Сад художника» та Альберта Сіслея «Фруктовий сад весною» до романтичного циклу «Чарівний садок» Йозефа Судика. В історії культури є сотні прикладів відтворення образу саду в літературі, живописі, музиці. Отже, книга «The Garden at Orgeval» видана видавництвом «Апертури». Видана дуже гарно і чимось нагадує книгу поезії, а чимось великі старі грубі зошити 50-х років завдяки оцій паперовій вклейці на обкладинці з назвою. А водночас ця вклейка ще нагадує наклейки на старих банках з хімією. Обкладинка обклеєна полотном і схожа на картину. Гарний папір відтінку слонової кості. Ось есей іншого відомого фотографа Джоеля Мейєровіца про Поля Стренда. А ось вступні вислови Поля Стренда. Світ митця безмежний. Це можна знайти де завгодно, далеко від місця вашого проживання або за кілька футів від нього. Це завжди на вашому порозі. Перше фото під назвою «Дивлячись в сторону Елісіс. Верба. Зима». Дощ із вербових лоз огортає трохи похмурий шматочок міського пейзажу у зимовій мряці. Морозні виноградні лози. Чудове поєднання білих замерзлих лоз із туманною, а насправді притрушеною інієм далиною і загадковими контурами темних стовбурів у тіні. За духом і тональністю судиківська картина. Класично ефектна, внаслідок ненав'язливого контрасту, під'їзна дорога, що тоне, губиться у кущах, лозах і висохлій траві. Все людське тлінне, а природа вічна. Просто квітуча весна. Квіти на фруктовому дереві. У цих двох останніх простих і невигадливих фотографіях відчувається якась душевність і тиха гармонія. Гліцинія сяє білими квітами на темному тлі.
Просто братки. А це фото назвали просто сад. Крокуси і примули знаходяться у повній гармонії із висохлим листям зверху. Додам, що, очевидно, всі фото з альбому зроблені на великий формат. Звідси така деталізація і чарівна тональність. Квіти під дивною назвою «Холостяцькі кнопки». Вони є маленькою досконалістю. А ця щаслива сім'я є таким собі маленьким шедевром. Квіти сяють білизною на темному тлі з листочків, що ніби кружляють навколо них. Квіти справді випромінюють щастя і справді разом. На фотографії «Пізна осінь» є гармонія листя і світловий акцент. Каскад з квітів радує серце контрастом і простотою. Гриби впевнено відсилають мене до Олександра Ранчукова. Той же стиль, подібний настрій. Жовта лоза серед скельних рослин виділяється контрастом і вишуканістю візерунків листків. Роботи опале листя, ірис перед зимою та ірис і пеньок радують композиційно і тонально. І знову простота вкупі з глибиною. Фото з вікна Хейзел знову примушує згадати про Йозефа Судика, як і чудова робота «Сад». Видка лоза, танцююча лоза. Опале яблуко несе в собі цілий оберемок емоцій. Листя лілії «Зима» примушує нас милуватися як тональністю, так і візерунками з листя. Гніздо відсилає нас до дитинства і світу казок, а також звертає на себе увагу чітким освітленням по головному в кадрі. Дзвоники – це просто переплетені стебла. Радше спогад про дзвіночки. І це, власне, той випадок, коли назва дуже важлива. Назва «Віргінська ліана» дана французькою. Як нагадування, що садок в Оржевалі дуже близький до Парижа. І це, власне, дві фотографії, у яких через гнучкі міцні стовбури передана сила землі.
Листя і слимачок передрасовують нас до чогось теплого і душевного. Оракул Сальпінарію по світлу нагадує мені віддалено Кале від Роберта Меплторпа. Але не зрозуміло, чому саме оракул. Може, у вас є якісь ідеї? Зимова верба, поза сумнівом, є фотографічним об'єктом. Взагалі, зимовий сад на цих фотографіях є якимось радісним і святковим. Велика лоза, жива у смерті, є філософським твором, який насичений вишуканою, трохи похмурою і загадковою графікою. Ноги верби насичені земною силою, як і її стовбур. Плакучий в'язь. Знову назва на французькій, як данина цій землі. Він як гігантська анаконда. В ньому багато первісної дикої земної сили. Цікаво, що саме цією роботою закінчується альбом. У цій роботі немає затишку від садка, а віє первозданною силою, яка не підвладна людині. Може, в цьому є певний прозорий натяк? Критики писали, що фотографування власного садка то є наслідок зниження фізичних можливостей на схилі літ. Однак я думаю, що це не залежить від віку. Відчуття єдності з природою, а ширше космічне відчуття приходить не в залежності від віку, а в залежності від наростання глибини особистості. І, власне, в цьому позірно-скромному альбомі без жодних ефектів чудово поєднується гармонійність і глибина. Власне, те, що неможливо виміряти, але чітко можна відчути. На початку я сказав, що ця книга видана як книги поезії. Насправді, тут є певна неточність. Бо ця книга, власне, і є книгою поезії. Лише поезія у ній фотографічна. Для нас важливі ваші підписки, ваші коментарі і не забувайте про лайки. До зустрічі!